Черговий рашистський фейк. Зеленський в реанімації. В результаті ворожої кібератаки на сервери і мережі радіостанції Tower Media в ефірі прозвучало повідомлення про нібито тяжкий стан президента Володимира Зеленського. Радіогрупа наголосила, що наразі відповідні служби працюють над розв'язанням проблеми після ворожої кібератаки. Жодна інформація про проблеми зі здоров'ям президента України Володимира Зеленського не відповідає дійсності. Напередодні в мережі з'явилося відео від очевидців, де можна почути, як в радіоефірі сповіщають про нібито погіршення стану здоров'я глави держави і те, що його обов'язки виконує спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Володимир Зеленський перебуває в реанімації у тяжкому стані. Тимчасово обов'язки президента України виконує голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.